А зараз вітальні адреси з нагоди Дня Державного Прапора України. Шановні бродівчани, до вас звертається народний депутат України Михайло Бондар. Від щирого серця вітаю вас з Днем Державного Прапора України. З того часу, як над Україною офіційно було піднято синьо-жовтий прапор, ми пережили кризи і підйоми, втрати і здобутки. Державний символ України – прапор. Це є символ свободи, єднання і слави нашої країни. Уособлює у собі усі прагнення та надії українського народу на краще майбутнє. Мить, коли піднімається прапор України та звучить державний гімн – це момент піднесення, який сповнює серця гордістю за рідну країну. Прапор бережуть і захищають наші воїни під шквальним вогнем на передовій на сході країни. З ним йдуть у бій і перемагають. І саме державний прапор України супроводжує героїв у їх останню путь. Тож нехай синьо-жовтий стяг і надалі вселяє у серце кожного українця – гордість і спонукає на нові подвиги заради своєї рідної батьківщини. З повагою, Михайло Бондар, народний депутат України. Шановні бродівчани, прийміть найщиріші вітання з Днем Державного Прапора України від голови Львівської обласної ради Олександра Ганущина. Синьо-жовтий прапор України – уособлення прагнень та надій українського народу на краще майбутнє. Це символ незалежності, слави і відродження нашої держави, який пов'язує воєдино бойові перемоги, наукові відкриття і культурні досягнення. Сьогодні наш стяг майорить не тільки, щоб ми пишалися своєю нацією, але й згадували її історію, утверджену мрію про соборність і самостійність. День державного прапора – це свято усіх поколінь українців. Ставлячись з повагою до державних символів України, ми шануємо непорушний зв'язок часів і спадкоємність поколінь, дбайливо зберігаємо культурні традиції українського народу. Дивлячись на полотнище, усі ми маємо бути гідними пам'яті наших предків та відданих країні сучасних захисників вітчизни, які силою, мужністю, невтомністю, часто здоров'ям і навіть життям створюють славу і велич державного прапора України. Тож, з нагоди найпатріотичнішого свята України, бажаю усім нам щиро покладатися на успіх наших спільних дій, продовження активної співпраці, яка обов'язково зміцнить нашу державу. З повагою, Олександр Ганущин, голова Львівської обласної ради. Шановні бродівчани, до вас звертається голова Бродівської районної ради Євген Швед. Державний прапор – один із трьох офіційних державних символів, що символізують суверенітет держави. Значення синього і жовтого кольорів на прапорі традиційно трактують як поєднання чистого, мирного, безхмарного неба, що простягнулося над жовтим колосом хлібного лану, символом мирної праці і достатку. 24 липня 1990 року на флагшток перед будівлею Київської мерії вперше був піднятий синьо-жовтий прапор, освячений у Софіївському соборі. Саме він надихає наших воїнів і спортсменів-олімпійців на перемоги. Саме він у наших руках під час найважливіших подій. Наш синьо-жовтий прапор об'єднує усіх патріотів української держави у прагненні жити вільними і щасливими. Нехай він і надалі буде надійним оберегом для усіх нас. Тож нехай завжди гордо майорить над батьківщиною стяг нашої волі, єдності і могутності українського народу. З повагою до вас, шановні бродівчани, Євген Швед, голова Бродівської районної ради. Шановні жителі Бродівського району, а ця вітальна адреса від голови Бродівської районної державної адміністрації Ореста
Цегилика. Вітаю вас з Днем Державного Прапора України. Це свято усіх поколінь українців. Це данина поваги символу держави, що пройшов довгий, часом героїчний, часом і трагічний шлях. Церемонія підняття прапора в кожного українця викликає найкращі патріотичні почуття і гордість за свою батьківщину. Прапор – це символ слави багатьох поколінь українців. Він пов'язує воєдино трудові подвиги і бойові перемоги, наукові відкриття і культурні досягнення. Цей день є одним із найбільш знакових свят в історії України. Ставлячись з повагою до державних символів України, ми віддаємо дань пам'яті героїчного минулого країни. Шануємо непорушний зв'язок часів і спадкоємність поколінь. Дбайливо зберігаємо культурні традиції українського народу. Упевнений, що дивлячись на полотнище прапора, кожен українець, як житель великої країни, відчує гордість за свою батьківщину, за свій великий народ. Від усього серця бажаю вам, щоб життя завжди було яскравим і багатим, як кольори нашого державного стягу. Синім і мирним, як небо, та жовто-золотим, як пшеничні поля України. Доброго здоров'я, добробуту і щастя кожній родині. Орест Цегилик, голова Бродівської районної державної адміністрації. І ще вітальна адреса з нагоди Дня Державного Прапора України від Бродівського міського голови Анатолія Белея. Благородні сині і жовті кольори неба і пшениці символізують велику працю наших людей від сходу і до заходу України, з півночі і до півдня. Національний прапор – один із найважливіших символів державності. Наш синьо-жовтий стяг – це втілення мрій предків про свободу і незалежність України. Сьогодні на Донбасі наші воїни, ризикуючи життям, захищають український прапор, виносять з вогню і бережуть біля свого серця. Переконаний, що наш стяг кольору мирного неба і стиглої пшениці обов'язково повернеться на українські землі Криму і Донбасу. Миру, злагоди і віри у нашу батьківщину. Анатолій Белей, Бродівський міський голова. Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна. Діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя рідна Україна, твоя пісня солов'їна буде линути в віках добрим в радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її. Прапор рідної країни ми підніми.